Я приехала из Мариуполя, города гордых и смелых людей, познавшего грады, блокады и смуты, не сдавший врагам ни пяди своей. Меня зовут Анна, прошу всех запомнить, я как медицина еще молода. И в жизни хочу каждый миг я наполнить служением делу здоровья, добра. Горячее сердце и верную руку, холодный рассудок и знаний багаж сюда привезла я. Проверьте ж науку, я лучшая, знаю, не сбить мой кураж. Моя сестра, так десятки років пролітають, ви же класівки, сестри мої, що в житті своїм втоми не знають. Медсестра, так десятки років пролітають, журавлями в далекі краї, ваше серце спокою немає. Теплий погляд і руки ласкаві доторкнулись до мого чола, в лихоманці думки. Особая миссия есть у меня. Я деток спасаю от боли, волнения. И тем я горда, что я медсестра не взрослого, а детского отделения. И в эти тяжелые дни для страны, когда весь народ лишь о мире мечтает, убрать все последствия эхо войны, весь наш коллектив своим долгом считает. Моя сестра, так десятки років пролітають, ви же класівки, сестри мої, що в житті своїм втоми не знають. Медсестра, так десятки років пролітають, журавлями в далекі краї, ваше серце спокою немає. Щоб народжувались наші діти, Україна здоров'ям цвіла, твоя постать легка і тендітна, завжди поруч з бідою була. Біль чужий твоє серце заповнить, і біжиш ти назустріч біді. В завірюху і в спеку і в повінь, неважливо, готова завжди. Медсестра, медсестра, десятки років пролітають, ви же класівки, сестри мої, що в житті своїм втоми не знають. Медсестра, медсестра. Уколи, лекарства, я все изучила, но главное в серце иметь доброту. К победным реформам, вперед, медицина, пусть лучшие станут теперь на посту. Ваше серце спокою немає.